особливо на тлі масштабних військових навчань, які тривають на Львівщині. Об'єднані зусилля зібрали 12,5 тисяч військових і 600 одиниць озброєння військової техніки. Залучено військові підрозділи 15 країн світу, 11 яких – це члени НАТО. На полігонах побував Олександр Візгін. Оборона та наступ. Звільнення захоплених ворогом населених пунктів та складна взаємодія з місцевими. Свободу! Звіться! Типова ситуація з 2014-го. Десятки ракет у небі. Більше 30 бойових пусків. Офіцери НАТО в українських штабах. Цього року нам це вдалося. Та вояки Альянсу в одному строю з нашими. Як Україна свої зусилля з міжнародними партнерами об'єднувала. Бойовий спецреп фактів тижня. Командно-штабне навчання «Об'єднані зусилля» пройшло на теренах нашої країни вже вдруге. Це маневри стратегічного рівня, тобто йдеться не про локальні миротворчі чи антитерористичні операції, а про оборону країни загалом від усім відомої загрози. На сьогоднішній день наша держава знаходиться у стадії війни, і Збройні сили України готуються адекватно реагувати і на можливу широкомасштабну агресію. Відтак до навчання залучили найрізноманітніші сили по всій території країни, а також у акваторії Чорного та Азовського морів. Командування об'єднаних сил Збройних сил України відповідає за підготовку і ведення оборони в межах всієї держави. Зокрема, нам підпорядковані всі угруповання, а також військові частини всіх військових формувань і правоохоронних органів, які є в Україні. Та будь-яка загальна картина складається з деталей. Наприклад, уперше в історії натівських офіцерів залучили до штабної роботи з реальною, а не умовною обстановкою. Їм надали допуск, який мають не всі українські генерали. Командування об'єднаних сил Збройних сил України з 5 країн працюють офіцери на штабних посадах, які спільно з українськими військовослужбовцями вирішують завдання з управління проведенням бойових дій. Родзинка цього етапу – штурм окупованого містечка. Операції передує ретельна підготовка. Бійці вивчають місцевість і відточують кожен елемент окремо. Спеціальні підрозділи намагаються встановити контакт з місцевим населенням. Підрозділ на бронетехніці висувається на виконання завдання. Що на них очікує в дорозі, хлопці не знають, тож діятимуть винятково за обставинами. Зовсім скоро прикордонників очікує неприємний сюрприз, до якого вони теоретично мають бути готові. Типова ситуація з 2014-го. Нібито цивільні перекривають дорогу військовій техніці. Цю їхню провокацію ретельно фіксують ворожі ЗМІ. Згодом пристрасті вдається вгамувати. Натовп проступається, дорога відкрита. Було знайдено одного місцевого ключового лідера, який має розгалужену мережу співробітників. Він погодився в якимось чином вплинути на місцевих. Та зрештою, за сценарієм українсько-російської війни, противник усе одно окуповує населений пункт. Командування дає наказ на штурм, для цивільних відкривають коридор. Одразу після їх виходу розпочинається атака. Штурмові групи методично, хвиля за хвилею, займають містечко. У небі тим часом українські та американські гелікоптери. У ролі противника теж досвідчені бійці. Але у них жодних шансів. А далі десант з гелікоптера. За лічені хвилини над містом здіймається синьо-жовтий прапор разом із прапорами інших учасників штурму. Були задіяні багатонаціональні підрозділи, тобто підрозділи, які представляли Збройні сили Литви, Румунії та Болгарії. І безпосередньо видними командами. Так. Керівниця навчальної місії Збройних сил Канади в Україні особливо пишається участю в навчаннях канадських винищувачів «Супер Горнет», які разом з українськими Су-27 патрулювали небо. Я
Наші військовослужбовці працювали сьогодні в різного роду штабах, а також ми бачили винищувачі в небі. Вони прилетіли з Румунії, де беруть участь в операції з охорони повітряного простору. А це вже Рівненщина. На місцевому полігоні батальйонна тактична група тренується вже на відкритій місцевості. За легендою цього епізоду навчань, українські війська зупинили ворожий наступ, і тепер свіжі сили йдуть вперед, аби вибити противника з поспішно зайнятих ним позицій. У складі українського батальйону механізована рота зі Словаччини. У них точно такі ж радянські бойові машини, а от бойового досвіду немає. У них не було таких занять, комбінованих з тактичною підготовкою, а також використанням вогню підрозділів. Українці, в свою чергу, опановують натівські стандарти управління бойовими діями. Атакуємо противника, який зайняв оборону поспішно. Відповідно, після цього ми займаємо їхні рубежі і продовжуємо його переслідування. Перед атакою інженерні машини видовищно проробляють проходи у мінних полях. Далі артилерія позначає вогнем передній край противника. По ньому одразу ж відпрацьовує авіація. Разом з українськими літаками та гелікоптерами в небі словацькі гвинтокрили американського виробництва Black Hawk. Розгром ворожих позицій шаленим вогнем довершують танки. Тільки після цього йде в атаку піхота на бойових машинах. Лінія вогневого контакту переміщується в глибину полігону. Наші військовослужбовці, командири, штаби показали високий рівень злагодженості, організації взаємодії, тому що всі діяли за єдиними стандартами, які застосовуються в країнах-членах НАТО. Тим часом на півдні країни повітряні сили тренувалися відбивати масований напад бойових літаків та крилатих ракет. Раптово на полігон для виконання бойового завдання визвані чергові бойові обслуги чергових дивізіонів. Було здійснено більше 30 бойових пусків. Майже усі повітряні сили були знищені. Влучання ракет у реальні цілі наочно зафіксував безпілотник «Байрактар ТВ-2». На Яворівському полігоні, що на Львівщині, паралельно пройшло ще одне багатонаціональне навчання «Rapid Trident». Це ювілейні навчання в цьому році і залучається за весь час їх проведення найбільша кількість особового складу і країн-партнерів-учасників. І об'єднані зусилля, і «Rapid Trident» мають схожі завдання і ті ж 15 країн-учасниць. Нами сформована багатонаціональна бригада, основу якої складає механізована бригада Збройних сил України. Ми демонструємо всьому світові, що ми не одні, що з нами наші країни-партнери і в нас спільна боротьба. Різниця схожа лише в цілях. На Львівщині відпрацьовують взаємосумісність. Сьогодні ми можемо робити те, на що не були здатні 10 років тому. Цього разу американські, українські та польські військові десантувалися разом, а потім спільно виконували бойове завдання. Тоді як об'єднані зусилля є підготовкою до відсічі збройної агресії проти нашої країни. Фінальним акордом цьогорічних навчань стала операція на Азовському узбережжі. Там об'єднаний українсько-британсько-шведський підрозділ протидіяв умовному морському десанту на реально небезпечному напрямку. Командували цими підрозділами, що на Яворівському полігоні, що на Рівненському, що тут українські командири. Але в них підлеглих були офіцери і солдати вже НАТО. Загалом у навчаннях по всій території України взяли участь 12,5 тисяч військових та 600 одиниць техніки. На землі, в повітрі та на морі. Протягом понад тижня українські військові навчалися захищати країну разом з партнерами з 15 дружніх країн. Олександр Візгін, «Факти тижня».